всім покажу вам дуже класний стильний джемпер для дівчинки від популярного бренду H&M. Це є 100% бавовна, тому він дуже м'який та приємний до тіла. І маємо ось такі класні блискітки. Бачите, вони дуже якісні, нічого не відклеюється. Тут ідуть зручні довгі рукавчики, на такий легесенький манжетик в кінці та в кінці ковтинки також. Зручний круглий виріз горловини і ззаду вже принта не маємо. Всередині у нас та сама 100% бавовна, тому на дотик светрик м'який та приємний. Щоб вдало вибрати розмір, не забудьте заглянути в таблицю розмірів на нашому сайті ilovemami.com.ua. Вдалої вам покупки!